Розпродажа, хости, Canadian Tart. Ось такі. І ціна 9, 10 доларів. Бачите, це вже скидка 30%. Ну, поки що утримаюсь. Ось такі. Ось які є. Гарні, гарні є, але ще трошки. Це такий вибір. Ну, це звичайні тут меншенькі, а ось тільки одна така велика. Видно, що не маленька. Один галон 10 доларів. Ну, тут оце залишки, бо зараз йде оцінка, зниження ціни.